12 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Віктор Янукович сяде за стіл переговорів. Президент України візьме участь у засіданні загальнонаціонального круглого столу «Об'єднаємо Україну», повідомляє прес-служба глави держави. Захід відбудеться сьогодні о 14:00 в Палаці Україна. Чи будуть там присутні представники опозиції та Євромайдану, поки що невідомо. Зустріч ініційована екс-президентом Леонідом Кравчуком. І нагадаю, два попередні засідання круглого столу відбулися без участі Януковича. Ну а тим часом антимайдан гойдують на Європейській площі. Як повідомляє Уніан, уночі працівники комунальних служб раптово розпочали прибирати сніг біля українського дому. Туди підтягнули понад десяток одиниць спеціальної техніки, в тому числі самоскиди, автозавантажувачі та грейдери. Всі дії комунальників відбувалися під наглядом співробітників міліції, а на ранок на Європейську площу завезли ще й металеві конструкції для монтування сцени та огорожі. Нагадаємо, напередодні ЗМІ повідомляли, що представники провладних сил мають намір привезти до Києва із регіонів людей на підтримку дій чинного президента та уряду. Ну а лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, що на суботу і неділю влада готує широкомасштабну провокацію. Є якісь останні новини, повідомлення плавної опозиції? Останні новини про те, що влада готує широкомасштабну провокацію на суботу і неділю. Тобто то, що звозить людей з регіонів? Звозить людей з тією метою, щоб розпочати громадянський конфлікт, вводити надзвичайний стан, вводити війська, вводити беркут, розганяти Майдан. Це новина, де у нас є дуже серйозні підтвердження. І ми не дамо можливості це зробити Віктору Януковичу. І це серйозно. Провокації щодо Євромайдану влада готує за участі фахівців із Росії. Про це заявив народний депутат від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Геннадій Москаль. Із посиланням на власне достовірне джерело в силових структурах. Депутат повідомив, що провокації стосуватимуться також окремих журналістів, активістів і депутатів від партії регіонів. Нестора Шуфрича, Владислава Лук'янова та Олега Царьова. Зі слів опозиціонера, відповідальність за ці дії влада планує покласти на учасників Євромайдану. За запрошенням голови СБУ Якименка з Росії прибула низка консультантів ФСБ, які спеціалізуються на розгоні протестних мітингів та демонстрацій. І розроблений сценарій, як нейтралізувати Майдан. Мова йде про сучасні спецзасоби. Газ у балончиках, який на Євромайдані у будинку профспілок, Жовтневому палаці та приміщенні КМДА розпилюватимуть провокатори, найняті владою та правоохоронці. Цей газ викликає загальне недомагання, головокружіння, і людина, уражена цим газом, фактично буде позбавлена можливості активного супротиву. Буде фактично паралізована перед атакою силовиків. Усе це медики потім спишуть на ОРВ чи на якусь епідемію грипу. Ну а позапартійні активісти Євромайдану зібралися зранку в будинку профспілок на громадську раду Майдану, де має бути затверджено план подальших дій мітингувальників. Про це повідомила співачка Руслана Лежичка у своєму блозі на «Українській правді». За словами Руслани, кількість звернень від громадських активістів сягнула понад 2000. Тож необхідність такого зібрання назріла. Зараз на місці подій перебуває моя колега Олена Стецюк. Олена, що вирішила громадська рада? Вітаю, Таню. Так, зранку зібралися громадські діячі, активісти. Вони висловили свої пропозиції щодо подальших дій, але планують оприлюднити свою резолюцію вже ввечері. Окрім цього, ми поспілкувалися із комендантом загону самооборони Андрієм Левусом. Цей загон зараз розташований у спілці архітекторів. Він сказав, що добровольці записалися на даний момент вже 4 тисячі чоловіків. Він каже, що це перша мета цього загону самооборони. Друга мета – це облаштовувати діяльність Майдану. Зокрема, це стосується наметів. Він заявив, що вони не мають розташовуватися хаотично, отже цим займуться. І навіть сказав, що окрім невеличких наметів, деякі можуть бути переміщені і влаштовані великі. Крім цього, він сказав, що вже з завтрашнього дня буде відбуватися тренування добровольців. Їх будуть навчати, як треба
утримувати барикади. Окрім цього, як потрібно надавати першу швидку допомогу. І навіть є новинка для журналістів. Заявили у загоні самооборони, що від завтра буде працювати служба допомоги журналістам. І нам обіцяють для кожного журналіста по 5-10 хлопців, які будуть нас охороняти. Що ж стосується теперішнього життя Майдану, то тут досить таки людно. На сцені виступають активісти, також люди слухають українські пісні. За ніч, я скажу, що барикади трохи стали вищими, а ось самі польові кухні та намети, їхня кількість теж збільшилася. Я поспілкувалася з тими людьми, що тут ночували, вони сказали, що провокацій за ніч не було, ніч була досить таки спокійною, хоча провокації очікували і до них навіть готувалися. Зараз перед зі мною Роман Реведжук, це громадський активіст, а також блогер, він зранку був присутній на Раді громадських активістів. Отже, скажіть, будь ласка, про що йшлося і які пропозиції ви пропонуєте? Доброго дня. На засіданні були присутні представники громадських організацій. От, кожен висловлював свою пропозицію. Вечором буде ці пропозиції будуть вже якби зачитані в резолюції. Особисто я запропонував у мене дві пропозиції, тобто ліквідувати партійну символіку, яка не потрібна є на сьогоднішній день на Майдані, взяти прапор України, прапор Євросоюзу, так як ми хочемо євроінтеграції. От. Це моє таке бачення цього, бо ми виглядає так, що ми популяризуємо зараз на сьогоднішній день партії. Тобто засмічено, так би сказав, партійною символіку весь Майдан. Цього нам не потрібно. От. Друга моя пропозиція – це від опозиції вибрати конкретного лідера. Від опозиції чи від громадськості? Від опозиції вибрати конкретного лідера, який би висловлював громадську думку, тобто є ж зараз громадська рада, яка висловлює свої пропозиції. Вони ж, ті ж представники громадських організацій будуть, в резолюції буде зачитано їхні пропозиції щодо, як вони бачать подальші дії, тобто які пропозиції будуть висунуті владі. І потрібен бути один конкретний представник від опозиції, який би озвучував це, один потрібен, а їх є зараз декілька, і не зрозуміло, хто, що, тобто кожен популяризує свою партію, я бачу це так. І в мене 15 тисяч підписників в блозі, і я питаюся людей, всі зі мною солідарні. Тобто люди бачать це як популяризацію партії. Насправді потрібен один, який би представляв громадську думку від опозиції, і конкретно пропонував би щось. Взагалі ви не побоїтесь, що коли не буде символіки, не буде тут депутатів, принаймні, які будуть тут з прапорами, що може трапитися щось на кшталт розгону, як ми бачили, коли депутатів тут нікого не було, були лише студенти, і відбулася атака на них? Ну, вибачте, ми вибираємо владу, а не популяризуємо, ще раз нагадую, ми не популяризуємо партії, ми вибираємо владу. Тому депутати, що ви маєте на увазі? Якщо тут не буде символіки, залишиться, можливо, менше буде людей, буде більше можливість для певних там розгонів. Я думаю, що ми зараз тут всі за ідею. Тобто, якщо заберуть партійну символіку, ви маєте на увазі активісти тих партійних... Людей стане менше чи ні? Ні, я не думаю. Якщо ми за ідею, то ми... Яке це має значення, яка партійна символіка? Ми ж вибираємо владу, а не партії. Зараз на даний момент ми хочемо владу. Тобто, ми будемо вже висувати конкретних людей, будуть пропозиції від громадськості, кого вони хочуть бачити при владі. Ми вибираємо собі владу. Ми тут прийшли не як в 2004 році, за прізвище. Ми прийшли зараз за зміни, за перезавантаження, як це вже озвучувалося, за перезавантаження влади, а не за те, щоб воно було те, що є. Нам не потрібно партій. Чи змінилась у громадських діячів ось мета у порівнянні з першими днями на Майдані? Що ви маєте, змінилась що? Мета, остаточна мета. Спочатку ставилася певна мета, ідея, тепер чи змінилася чи ні? Я не бачу змін. Які вони основні? Основні зміни – це відставка Януковича, відставка уряду і нові вибори. Оскільки спочатку про відставку президента не йшлося, наскільки я пам'ятаю.
Ну, зараз активно говориться про відставку президента, так як він побив нас, бо я також був присутнім, коли другий раз відбувалося побиття. Бачив на власні очі, як Беркут бив народ, як три ряди на протязі 5 хвилин просто-напросто, на хлопський розум назву це, товкли людей, не били, це було не побиття, це було жорстокість. У них скляні очі, у мене таке враження, що їм дають якісь препарати перед тим, як випускали сюди. Це звірі, це не люди. Скажіть, будь ласка, чи отримують громадські діячі якісь пропозиції від влади сісти за круглий стіл, за якісь переговори, дійти консенсусу? На даний момент мені особисто невідомо про це нічого. За стіл переговорів, моя особиста думка, за стіл переговорів можна сідати тільки в тому випадку, після того, як буде озвучена резолюція сьогодні вечором. Як довго ви плануєте залишатись на Майдані? Ну, особисто я не можу зараз нічого сказати, але в планах є бути тут до кінця. Так як я був в 2004 році від початку і до дня інавгурації, то я надіюся, що я буду і зараз. Просто у мене є певні обставини, за яких я повинен відлучатися на декілька днів. Тобто я приїжджаю, уїжджаю, приїжджаю, від'їжджаю. Але я хочу бути тут до кінця. Хочу, якщо навіть я не буду жити тут в цій країні, то я хочу, щоб мені не було стидно і щоб моя дитина, яка є, і в майбутньому будуть діти, щоб і в інших людей, щоб вони гордилися своєю країною. Ми знаходимося все-таки в центрі Європи, і нам потрібно гордитися своєю країною і своєю владою, а не отримувати закиди зі сторін і європейців, і інших людей, що от що ви маєте. З нас сміються. Насправді, хочу сказати, гіршого позору, як Азаров Янукович, я не можу назвати в історії України. Я вам дякую за розмову. Отже, ми залишаємося на Майдані. Колего, тобі слово. Дякую тобі, Олено. Нагадаю, це була моя колега Олена Стецюк, яка дізнавалася, що вирішили активісти на зібранні громадської ради та що зараз відбувається на Майдані Незалежності в Києві. На акцію партії регіонів вже почали вирушати учасники зі східних областей. З Донецька відправиться цілий потяг, який доставить прихильників президента і уряду в Київ. Секретар Донецької міськради Сергій Бугачов на своїй сторінці в Фейсбук запросив всіх охочих підтримати курс президента Януковича та долучитися до поїздки. За його словами, наразі бажаючих 500 осіб, серед них робітники підприємств, студенти, шахтарі та пенсіонери. Як повідомило Дзеркало тижня з посиланням на джерело в РНБО, керівництво країни доручило Міністерство оборони забезпечити харчування, паливо та поселення для прибуття в Київ 200 тисяч людей, що мають брати участь в масових заходах на підтримку президента. До можливих провокацій з боку так званих тітушок та Беркуту євромайданівці підготувалися заздалегідь. Після штурму в ніч з вівторка на середу вони посилили охорону та добудували зруйновані барикади. Принаймні, вчора активісти запевняли мого колегу Віталія Маргалика, що до бою вони готові. Тож, Віталію, привіт! Від тебе хроніка подій четверга. Привіт, Таню. Скажу, що, як на мене, останніми днями Майдан все більше почав нагадувати окреме місто зі своїм адміністративним устроєм. Адже чергова спроба міліції розігнати людей ще більше їх згуртувала. Так, учора о півдні активістів було близько 6 тисяч, хоча зазвичай у такий час не більше тисячі. А ще майданівці посилили охорону і збудували додаткові снігові барикади, аби захиститися від можливої третьої спроби їх розігнати. Пісок, сніг, льот з підручних засобів. Це все стихійно, буде потреба, буде звичайно укріплюватися. Та не лише від Беркуту, а й від тітушків охороняються євромайданівці. Вони організували пропускну систему, дивляться, аби на Майдан не заходили підозрілі особи і люди на підпитку. Кажуть, більшість таких – учасники мітингу у Маріїнському парку на підтримку Януковича.
Їх там поїть, але мене, напевно, дуже погано годують. І вони там вип'ють, сюди йдуть закусувати, розумієте? Так. Деякі навіть не скривають. Вчора такі йшли кадри, що взагалі. Він каже, там ми випали, ми йдемо до вас поїсти. А той каже, то в тебе хоч совість є. Він каже, є. Можна йти поїсти чи не можна? Тут у нього совість поняття таке. Все одно не скриває людина своїх намірів. Тобто. Жорстка пропускна система також діє в приміщенні мерії. Там після чергової атаки «Беркуту» також посилили охорону. Прийшли добровільці з ветеранів Афганістану. До нас прийшли люди, які служили в різних спецпідрозділах. Ну, таким чином ми посилюємо нашу охорону цього приміщення. Робимо саморобні щити, робимо саморобні бронежилети. Ну і руками в основному. Та окрім охоронців, у мерії працюють ледь не всі мітингарі. Одні регулярно прибирають сміття і миють підлогу, інші невтомно пригощають людей їжею і напоями. Цікавинка вчорашнього меню – молоко і бутерброди з ікрою. У нас бутерброди з ікрою з мінтая, свіжа картопля, у нас дуже великий набір, як ви бачите, варення різного, тобто солодощів. Люди можуть обирати все, що їм хочеться, на їх любий смак. Загалом гарний настрій учора панував не лише в стінах мерії, а й на вулиці. Під акомпанемент піаніно мітингарі співали українські пісні. І вже ближче до вечора опозиція створила ще один штаб у будинку архітектора. Його взяли в оренду офіційно, але там ночувати мітингарі не зможуть. Ця будівля призначена виключно для загонів самооборони. Там буде інформаційний центр, а також склад засобів для захисту від «Беркуту». По спільній домовленості керівництва приміщення і керівництва самооборони. І зараз комендатура веде ще переговори. Стосовно експлуатації, там які випускаються тільки сотні самооборони, які тут на чергуванні, то тут буде, грубо кажучи, штаб самооборони. І наостанок скажу, що чергове народне віче відбудеться 15 грудня о 12 годині. Мета зібрання, як зазначив напередодні Арсеній Яценюк, не дати Віктору Януковичу підписати угоду про вступ України в Митний Союз. Нагадаю, на 17 грудня запланований візит президента до Москви. Утім, мітингувати активістам, певно, доведеться в калюжах. Адже, як передає Синоптик.UA, сьогодні у столиці плюсова температура, тож не виключено, що снігові барикади можуть розтанути. У цьому контексті Таню не може не поцікавитися, чи запаслася ти гумовим взуттям, якщо збираєшся на Майдан. Ну ні, Віталію, на жаль, не встигла придбати ще гумові черевики. Ну а як щодо тебе? Я теж не встиг, тому що, як ти бачиш, у нас зараз життя останнім часом – це суцільний Майдан. Але я думаю, що головне – перемогти. Як переможемо, то ми з тобою відпочинемо. Таню? Звісно, Віталію. Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів нам про хроніку в четверга. Секретаря Радбезу Андрія Клюєва сьогодні вранці будили вигуками «Доброго євроранку». Близько 30 активістів партії «Демократичний альянс» зібралися під будинком Клюєва в селі Рудики, що в районі Конча-Заспи. За словами активістів, вони прибули до Клюєва, аби висловити свій протест через тиск чиновника на засоби масової інформації. В руках тримають транспаранти «Змія клюй» та «Не клюй змі». Пікет з такими ж гаслами очікував на Клюєва біля будівлі РНБО в столиці. Ну а голова парламентського комітету з питань будівництва та місцевого самоврядування Давид Жвані, який напередодні вийшов із фракції партії регіонів, закликав представників місцевого самоврядування не піддаватися тиску і не брати участь у провокаціях, які організовує влада на місцях. За словами Жвані, технологи влади залякують людей, особливо бюджетників, та змушують їх брати участь у мітингах на підтримку президента. На думку депутата, штучні мітинги треба максимально саботувати. Пам'ятайте, вас обирали люди, а не центральна влада. Перед ними ви несете відповідальність. Уряди змінюються, а громада залишається. Сьогодні ми всі разом можемо увійти в історію творення українського народу, а не вляпатися в історію судомів влади, яка втратила зв'язок з народом.
Великий бізнес виступає за мирне розв'язання політичної кризи. Ренат Ахметов закликав політиків сісти за стіл переговорів. Про це він заявив сьогодні, повідомляє Інтерфакс Україна. Моя позиція така. Україна і президент 3,5 роки йшли європейською дорогою. І за цей час було дуже багато зроблено. У Вільнюсі угоду не було підписано. І в усіх виникло запитання, що сталося? Україна взяла паузу? Україна зупинилася? Чи Україна пішла в інший бік? Усі хочуть мати ясність. Люди почали шукати відповіді на ці питання і вийшли на Майдан. Те, що мирні люди вийшли на мирні акції, свідчить про те, що Україна – вільна, демократична країна. І з цього шляху Україна не зверне. І це дуже здорово. Я за стіл переговорів, щоб політики, влада, опозиція, моральні лідери країни сіли за стіл переговорів і ухвалили те рішення, яким ми будемо пишатися. Жозе Мануель Барозу закликав Януковича поважати права народу. Голова Єврокомісії нагадав, що застосування сили проти мирних демонстрантів суперечить принципам демократії і є неприйнятним. Водночас і українську опозицію Барозу закликав не вдаватися до радикальних дій. Це, на його думку, лише зашкодить країні, яка нині перебуває у складному економічному і політичному становищі. Натомість, каже Барозу, здійснювати всі кроки варто виважено. Не має бути місця ніяким репресіям проти мирних демонстрацій. Я особисто просив президента Януковича поважати свободи, гарантовані людині в демократичній країні. Я закликаю українські партії уникати радикалізації, натомість бути поміркованими і стриманими. Це дуже важливо для країни. Незважаючи на напружену ситуацію в Києві, Україна та ЄС відновили переговори про асоціацію. Перший віце-прем'єр Сергій Рабузов і єврокомісар Штефан Фіуле у Брюсселі провели перший раунд нових перемовин. Дипломати домовилися за місяць укласти план дій щодо підписання угоди. Так звана дорожня карта буде складатися з 14 пунктів. Також сторони збираються обговорити суму фінансової допомоги, яку ЄС надасть Україні через МВФ. Нагадаю, раніше ЄС заявляла, що не мають наміри починати нові переговори щодо умов вже парафованої угоди про асоціацію. Тож підписання чекає та ж угода, яку Київ відкинув минулого місяця у Вільнюсі. Ми домовились про започаткування діалогу високого рівня для координації підготовчої роботи для підписання та імплементації угоди про асоціацію. Ближчими днями визначимо завдання для обох сторін та графік їх реалізації. Європа ще раз підтвердила, що двері до ЄС залишаються відкритими для України. Враховуючи прагнення України підписати угоду про асоціацію, ми плануємо: перше, підписати план імплементації угоди; друге, всіляко сприяти і заохочувати Україну в її зусиллях створити необхідні умови для досягнення згоди з МВФ; третє, використовувати всі можливі двосторонні консультативні механізми, що оперативно відстежуватимуть усі питання, пов'язані з підписанням угоди. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже за годину, а більше новин читайте на нашому сайті tvi.ua. Гарного вам дня!